бачили інших апостолів, яке зродилося бажання втоми побачити Воскреслого. Мироносиці на слова ангела втекли від гробу, але звістили про це апостолів. Паралітик, отримавши здатність ходити, пішов і розказав, хто його зцілив. А самарянка, звільнена від тягарів минулого і теперішнього зла, стала справжньою апостолькою правди. Але для сліпородженого ситуація є інакша. Він стикається з силами темряви, які бажають заглушити в ньому те світло, яке отримав він від Христа. Йому доводиться боронитися проти байдужості оточуючих, ворожості фарисеїв та навіть відкинення власних рідних. Для того, щоб залишитися вірним тому світлу, яке дало йому змогу зустріти і пізнати правду. І хоч Ісус лише епізодично у цій історії присутній, насправді Він є присутній у світлі очей сліпородженого, світло, яке стає світлом його душі. Це шлях свідчення правді. І ми зустрінемося не тільки з прийняттям, але й з байдужістю та відкритою ворожістю. Історія одужання сліпородженого представляє шлях від темряви до світла або боротьбу здорового глузду проти релігійного шахрайства фарисею. Уривок Євангелія розпочинається з одним сліпим, а закінчується з цілим натовпом сліпих, винних у невиліковності власної сліпоти. В кінці зцілений має не лише правду, але й зустрічає того, хто дав йому зір і повернув сенс його існуванню. Саме чудо описано дуже стисло і просто, бо не є у центрі події, не є центральною темою. Центральною темою є шлях віри зціленого сліпця і його перехід від темряви до світла і повноти життя, яким є Христос. Цей шлях віри або прозріння сліпонародженого визначений титулами, якими він кожен раз описує Ісуса. На всі питання сліпий відповідає ісповіддю віри в нього. Спершу каже він чоловік, що зветься Ісус. Відтак каже він пророк, післаний Богом. А в кінці визнає його сином людським і Господом. Це наростаюче пізнання сліпородженим Ісуса є цілком протилежне до все більшої сліпоти фарисеїв. Вони спочатку ніби сприймають факт зцілення сліпого, але не згідні стосовно оцінки Ісуса. Та поступово перевагу переймають ворожі сили, які ставлять під сумнів себе зцілення і є рішучо проти Ісуса. Так очевидне чудо мало б скасувати кожен сумнів щодо того, хто його зробив. Натомість все інакше. З моменту зцілення юнака починаються дискусії, яких кожен дає своє тлумачення цій Божій дії. Виникають 5 різних реакцій, з яких лише остання є позитивною. Інші вказують на поведінку, яка може моделювати життя віруючого і стати каменем спотикання або навіть девіацією на шляху віри. Випадкові свідки є першими, що коментують цю подію. Їм цікаво, але не усі згідні з фактами і навіть сумніваються в ідентичності сліпця.
Зрештою, цей натовп не приймає якоїсь позиції і відсилає все до авторитетної влади. На жаль, навіть очевидці чуда не здатні побачити в ньому Божу чинність і зрозуміти, що воно є знаком Божої дії теж і в їхньому житті. Побачивши Бога в дії, вони радше лишаються осторонь, засуджуючи так себе до духовної сліпоти і глухоти. І в цю пустоту перше промовляє сам зцілений. Він не коментує, лише подає сухі факти. Для нього той, хто його зцілив, це чоловік на ім'я Ісус. Наступними є фарисеї з трьома допитами сліпого, його батьків, а потім знову сліпого. Незважаючи на очевидність доказів, вони їх не приймають, оскільки вони суперечать їхнім ідеям. І вже в своєму серці сформулювали засуд. Релігійні очільники критикують саму Божу дію. Оскільки задум фарисеїв схилити зціленого до звинувачення Ісуса їм не вдався, вони запитують його батьків. Батьки не заперечують факту зцілення сина, але не говорять про чудо та намагаються лишитися осторонь, щоб не наразитися на виключення синагоги. Тому все звалюють на сина. Усе зі страху. Зі страху мати власну думку, зі страху бути іншими, як всі. Для того, що подумають люди, вони готові відмовитися від власної дитини. Оскільки не вдалося довести, що йшлося про обман, фарисеї пробують змусити юнака засудити Ісуса. Кажуть: «Богові воздай славу, ми знаємо, що той чоловік грішний». Та він відкидає це осудження і стверджує, що не знає, чи є Ісус грішником чи ні. Але в одному певний: раніше він був сліпий, а тепер бачить. Якщо Ісус відкрив йому очі, то він приходить від Бога. Юнак дорого платить за свої свідчення Ісусовій правді. Його визнання виявляє злобу фарисеїв, і вони виганяють його з синагоги, як того, що їм перечить. Випадок сліпонародженого висвітлює конкретну ситуацію віри у цьому світі. Вона драматична. Визнання Ісуса Христа і вірність світлу вимагають геройську відваги у подоланні усіх натисків і страхів. Віра переслідується у світі, бо є вибором сина людського у великій сутичці світла і темряви. Але у цій сутичці вона і є перемогою життя. Сліпороджений таким чином довів, що світло життя можна мати лише приймаючи особу Ісуса з вірою і ніколи не відокремлюючи світло слова, яке Ісус дарує, від світла, яким є Він сам. Коли Ісус дізнався, що юнака винили синагоги, знайшов його та запитав, чи віруєш у сина чоловічого? Ісус стверджує, що це Він зцілив його. І ти бачив його, і той, хто говорить з тобою. Такою є мета віри – бачити Бога поруч себе. Шлях віри не є дорогою, яку проходимо самі. Для цього ми потребуємо Бога, але Він потребує, щоб і ми з Ним співпрацювали. Тому що шлях віри – це насправді завжди є шлях до іншого. У події зцілення сліпородженого оноочене пасхальне таїнство до воскресіння через хрест. Слава зустрічі з воскреслим Христом проходить через відречення себе самого, через готовність порвати з впевненим середовищем,
а зокрема зі зіпсованою ментальністю. Зв'язки, в яких пропонується набути якоїсь вигоди, компромісу зі злом чи подвійної гри, не належить до логіки послідовників Христа. Життя є радісне. Хоч і важке паломництво у напрямі до світла, в якому наші особисті зусилля є випереджені та підтримані Божою благодаттю. Тож Євангеліє закликає нас сьогодні не боятися труднощів, відкинення або навіть переслідувань, але відважно йти за Христом, стаючи свідками Його правди, яка просвітлює кожну людину. Сьогодні ми тут, на Ясній Горі, осіб і чудотворної Гошівської ікони Матері Божої зійшлися, щоб просити для себе світло правди. Пізнайте правду, і правда вас звільнить. В цей воєнний час особливим способом звертаємось до Пречистої Діви Марії, яка є тут, мов би, дзеркало, яке відзеркалює небесне божественне світло в душі кожного з нас, освітлюючи всі темні закутки наших душ і виявляючи правду в нас і у всіх. Сьогодні ми молимося за наших воїнів, за їх охорону і за їх перемогу над злим російським загарбником. Але ця перемога ніколи не буде повною, якщо ми не переможемо причини цієї війни, котрі криються як залишок минулого кожному з нас. Не подолаємо байдужість, релігійну спалість, лукавство, обман, лінивство, якщо не подолаємо в собі це те, що ділить нас. Говоримо про одну мову, але як важливо ще говорити про одну віру. Про віру, котра є дорогою, на якій маємо зустріти Бога, котрий йде на зустріч, аби зцілити всі наші сліпоти. Бо інакше жодна перемога не буде повною, і за кожною перемогою тоді буде лише довге або коротке очікування слідуючої війни. Тому просім для себе сьогодні Пречистої Діви Марії, аби своїми молитвами випросила для нас прозріння, не тільки фізичне, але духовне, для пізнання правди, а теж відваги цю правду в ім'я Боже, ім'я сучасного і майбутнього нашого народу боронити відважно і до кінця. І нехай покров Пречистої Діви Марії спочине над кожним з вас по ваших життєвих дорогах, нині і повсякчас, і навіки. Амінь. Христос воскрес!